Привіт! Зараз ми хочемо зняти класну вправу на імпровізацію. Для чого ми це робимо? Для того, щоб показати, що ми вміємо жартувати. Ну, в тебе це трошки тяжко виходить. Не так, як в тебе. В чому полягає вправа? В тому, що я говорю одне слово. Міша має назвати 5 асоціацій на це слово. Вправа так і називається. Але дуже асоціація. Дуже ну, максимально швидко підтягнути цих 5 слів, які в нього асоціюються з цим словом, яке я назвав. І після того одразу він має назвати ще одне слово, яке я маю назвати ще 5 асоціацій. Ця вправа класна тим, щоб ви починаєте розганяти свій розум, і він починає дуже класно імпровізувати. Це допоможе вам краще жартувати, краще імпровізувати, якщо ви, наприклад, виступаєте на публіку. Кажеш слово, я потім це. Я кажу слово антена. А, вже, да? Чекай, не готовий, давай другий, чекай. Тюльпан. Тюльпан, цвіти, грядка, земля, запах, 8 березня. Конь. Ржака, зуби, сідло, подарок, стайня. Подарок. А, типа подарок подареному коню, зуби не дивляться. Да, да, 8 березня. Ти серйозно, тільки 8 березня, жінки, день, ранок, базар. Подарок. Прикольно. Давай, знаєш що, ускладнимо завдання, тобто зробимо складніше. Не 5 асоціацій, а 10. Ти серйозно? Ти серйозно. Ну, давай. Так, все, готовий? Значить, так. 10. 10 асоціацій. Я говорю слово. Зошит. Зошит. Ручка. Школа. Перший клас. Парта. Вчителька. Чекай, який зошит? Зошит, окей. Бумага. Двойка. Оцінки. Зауч. Детский садик. Класс. Давай, слава. Давай, зараз. Штатив. Железо, камера. Болт. Телебачення, антенна. Алюминий. Объектив. СТБ. Упороті шоу. Бита. Бита? Ну, типа, штативом можна. Ага, окей. Мивина? Мивинов, доширак, немає грошей, погане питання, общага, студенти, самороспространена їда, немає грошей, купляй, олія, приправа, кипяток. Я думаю, ти зараз почнеш таке склад, 80% муки. А це було би легко? Це було би легко. Давай, знаєш що, давай візьмемо секундомір. Звісно, це заряд сумасшедшому вийде. Поставимо, якщо ти не будеш там співати 10 слів там, за 15 секунд, ми один одного чимось будемо бити. Ти серйозно? Не підписувався на це. Слухай, тебе не так багато підписчиків, щоб ми таке робили. Подушку возьму, подушку я тебе буду вмір. Оце, прикольно. А чого ти мене зразу? Ні, ну дивись, якщо не співаєш. Ні, не цього, той, що нижче. Так, все. Значить, правило. Якщо за 15 секунд ти не говориш 10 асоціацій, я луплю тебе подушкою. 20 секунд, 10 асоціацій, я слідкую давай, за часом. Давай, кажу перше слово. Я маю перші. Все, давай. Давай. Все, подушка твоя. Переживаю, чувак. До чого я це зробив? Знаєш, в чому прикол? Типа, якщо ти от проходить 20 секунд, я починаю тебе бити, ти все время доказуєш слова, пані. О, давай, слово. Давай, зараз ти можеш. Давай, слово світер. Червоний, в'язаний, базар, нитки, шпиці, п'яру гривень, бабушка, свята, три дівіці під окном, тепло. Так, готовий? Слово? Да. Слово. А время можна так показувати? Да. Щоб ти його не бачив. Ти боїшся? Скажи своє відчуття. Вообще не боюсь, отвечаю. Я уверен, давай. Хорошо. Пам-пам-пам-пам. Слово? Жевчик. Жевчик. Вода. Дєство. Дєдушка, бо він його купляв. Некорисно. Вкусно. Маленький. В магазині брали. Жовтий. Яблуко. Газіровка. 12 секунд. Да. Давай зменшимо до 15. Все, давай слава. А, почекай, я думав, почекай. Я просто за мікрофон подумав, що... Ні, почекай. Та блін, стоп, не мене. Давай друге слово. Давай. Слово тьотя. Ай, тьотя, пенсія, хресна мама, сусідка, чорні волоси, багато бухає, алкоголь, долари, високі ногті, плащ, фільм. Там 14 було. Давай, я вже настроївся, все, тобто ти навіть не цей. Пінгвіни. Пінгвіни, ледниковий період, холодно, прикольні,
крилишка, чорно-білий, дзьобик, сніг, корм, корм, прикольна прическа, маленька куриця, все, все. Я сказав, маленька куриця, серйозно. Все, там було 16. Друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайк, якщо будете також це робити, також круто. Якщо ви хочете більше таких вправ на імпровізацію, тобто як це все розкачувати, вчіться, розвивайтесь, все буде класно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок, якщо хочете чекати ще одне таке саме відео. Чи що, що просто так ліщі хватало? Біля мене по ліву руку сидить молодий чоловік, в якого є інстаграм. Там декілька людей, я не знаю, наскільки... Як увлекательно. Декілька людей, в мене 10 тисяч людей. Це як моя маленька сім'я, то що ми дуже часто общаємося. Я роблю треші, роблю різні шоу. Тобто заходьте, дивіться, якщо нравиться, підписуйтесь. Якщо не нравиться, можете написати, чого не нравиться, і просто вийти. Канал, коментуйте, які ще вправи, що вам буде цікаво, і до нових відео. А також при першому знайомстві особливо важливо перше враження. Я вам рекомендую відео «4 емоції» під час того, як ви знайомитесь для неперевершеного першого враження. Ссылка буде в описі або можете клікнути на картинку. Переходите, залишаєте свій емейл і на емейл ви отримаєте відео про 4 емоції для неперевершеного враження під час знайомства.